У Мінохорони здоров'я підрахували за останню добу. Під час масових заворушень у столиці загинуло до 26 людей, 10 із них – міліціянти. Це офіційні дані. А за неофіційними померло від 30 до 70. То скільки насправді? Розслідували Надя Рогозина та Іра Петькун. Буквально за 200 метрів від революції столичне життя тече звичним ходом. Тут начебто й не чули вибухів і начебто й не знають про десятки людей, які після цієї ночі вже ніколи не повернуться додому. Саме цією вулицею щодня на роботу і з роботи йшов журналіст В'ячеслав Веремій. І вчора теж, але додому він так і не потрапив. Славик отримав тяжке ранення 19 января во время событий на Грушевского, йому осколком гранати ранило глаз, і він практично місяць лежав в лікарні, якраз вчора він перший день вийшов на роботу. І ми йому тоді сказали, що Слава, тепер ми тебе близько ніяким гарячим точкам пропускати не будемо. Вчора їхав просто на таксі домой, вже після роботи возвращався і ближе к полуночі він на пересечении. Около пересечения Владимирской и Житомирской увидел толпу людей в камуфляже, каске, палке. Ну и как журналист он машинально это решил снять. В'ячеслава вбили за 50 метрів від управління міліції. Ці кадри вдалося розшукати журналістам каналу «1+1». Убивці перепинили таксі журналіста, витягнули його на вулицю, спочатку били, а потім застрелили з пістолета. Ось цю візитку нашого колеги з газети «Вісті» я знайшла прямо тут, на перехресті. Тут і досі уламки машини, у якій він їхав, гудзики і криваві сліди. Вони ведуть в бік управління столичної міліції. Там в коментарі нам відмовили. В них навіть посеред дня вікна зачинені ролетами. Тим часом колеги вбитого журналіста проводять власне розслідування. Зараз екіпіровка і тітушок, і представителей радикальных организаций Майдана, она примерно схожа. Поэтому здесь нужно разбираться. Пока, то есть я бы не хотел бы вешать ярлыки на кого-либо, если что-то были тетушки. У В'ячеслава залишився 4-річний син. В редакції газети ми зустріли і його дружину. Але з етичних міркувань не стали її знімати. Жінка вбита горем. Більшість працівників редакції сьогодні в траурному одязі, а обкладинка свіжого випуску – чорна. Однак траур тут не лише за колегою. Своїх рідних вже не дочекаються багато українських сімей. Михайлівський собор перетворився на справжній польовий госпіталь. Наразі це найближчий пункт медичної допомоги до Майдану. Саме сюди на початку зносили загиблих і важко поранених. Некоторі були без документів. Це були молоді хлопці, були пожилі люди. Ну, страшно, коли 20-літній мальчик з оторваною кістю. Просто його розірвало. Цифри називати на камеру тут ніхто не хоче. Втім, волонтери говорять про більше, ніж півсотні трупів. Цифру в 30 загиблих називають в київському морзі №1. Але теж не на камеру. Відчутно, що люди бояться. Втім, ось цей щит, який чи то забули прибрати, чи то навмисне поставили біля входу, говорить про все промовистіше. Кількість загиблих намагаються підрахувати і в офісі організації «Євромайдан СОС». Поки що ми можемо говорити також, що близько 30 осіб, які загинули, це ті, про які нам відомі прізвища, да, або конкретні місця. Це переважно чоловіки, хоча, як ви знаєте, серед загиблих є також жінки, є неповнолітня особа, середнього віку, починаючи від 20, мабуть, років, да, і там до 30 ще місць. Місцеві волонтери на силу справляються з втомою, а найбільше з шоком, який довелося пережити за останню добу. Дуже такий для нас драматичний досвід був того, коли ми зводили тіло неопізнане і жінку, яка впізнала в ньому свого чоловіка. На цю мить точно відомі імена 8 загиблих людей. Це В'ячеслав Веремій з Києва, Сергій Дідич з міста Городенки Івано-Франківської області, Володимир Кищук з Запорізької області, Сергій Шаповал з Києва, Ігор Сердюк з Кременчука, Валерій Брезденюк з Жмеренки, Микола Нікітін та Антоніна Дворянець. Вічна пам'ять цим людям та сили рідних ним пережити горе. Но в эту ночь пострадали не только митингующие, а и работники внутренних дел. Надюша, я сейчас нахожусь довольно далеко от центра города, от эпицентра революции.
Но сегодня ночью вот на этой, на первый взгляд, спокойной тихой улице тоже произошло убийство, причем двойное. Сегодня на сайте МВД появилась вот такая жуткая новость. Двое инспекторов ГАИ погибли на месте, третьего каретой скорой доставили в больницу. Его состояние тяжелое. Это было здесь. Огромнейшая лужа крови, настоящей человеческой крови, вот просто на асфальте. Что-то слышали, видели? Так что? Ой, боже, я не могу. Да, я чую, час ночи стреляли. Подивилися внизу, там лежали 22 сотрудника милиции. Слышали вроде бы, что просили не убивать, потому что есть маленькие дети. Кто просил? Сотрудники ГАИ. Мне удалось отыскать чуть ли не единственного очевидца вчерашнего расстрела. Ехала машина милицейская. Ну, наперед заехал джип. Черный, белый, красный? Ну, темный, да, темный. Одного я видел в упор, расстреляли. И чем стреляли, пистолетом или каким-то автоматом? Пистолетом. И что, они потом скрылись или что? Да, мгновенно скрылись. Вот это здание, это главное отделение ГАИ города. Здесь, наверное, уже оплакивают сотрудников. Я попробую сейчас узнать какие-то хоть подробности этого дела. Люди имели опыт работы в органах внутренних дел. Остались семьи, остались дети. На моей памяти такой расстрел экипажа дорожно-патрульной службы был в Донецке в начале 2000-х годов. Вот в эту больницу привезли сотрудника ГАИ, в которого ночью стреляли. Ему повезло больше, чем его коллегам, и он, к счастью, жив. А можете подсказать, пожалуйста? Мы приехали увидеть пострадавшего, которого к вам привезли. К моему большому удивлению, меня отсюда молниеносно выставили. Нельзя. Вы понимаете, у нас есть свои распоряжения. Неприятно, конечно, но я надеюсь, что медработники с таким же рвением будут защищать и других пострадавших, которых, к сожалению, очень часто увозят в СИЗО прямо с больничных палат.